Доброго всім вечора, хлопці! Сьогодні червона кулька буде продовжувати свій рух уперед. Так що, стій. Оце споруда, вона мені дуже не подобається. Вона від мене штовхується і кудись зникає. Так, добре. Зараз ми, хлопці, з вами візьмемо і перейдемо на той бік. А ви, хлопці, будь ласочка, і дівчатка також, поставте мені, будь ласочка, вподобайку. Це лайк. Та підпишіться на канал. Так, дуже добре. Червона куля, я нагадую, що не дуже йому подобається, хлопці. Вода, так що не треба у неї стрибати. Бо буде вода. Так, чом цей квадрат не хоче до мене йти? Так, дуже добре. Зараз ми скористаємося оцією от конструкцією. Це щось на кшталт, навіть не знаю, а стій. Так, тут треба її трохи штовхнути за допомогою цього, мабуть, рычаг. Так, а оце далі ми бачимо. Ух, хлопці, дивіться, це ж лише просто квадрат. Це броньований квадрат. Так, ну що, тут ми зіберемо усі зірочки. Зіберемо, мабуть, візьмемо. І поштовхаємо оцю от дуже-дуже забавну конструкцію наперед. Так, ну що ж. Ми зробили це, і ми пройшли цей левел. Хлопці, так, а це ми що? Це ми потрібно стрибнути. Стрибнути та ще й у повітрі. Коли усе катиться до ями. Так, добре. Візьмемо зірочку. О, доброго дня, містере квадрате. Ми зараз з вами тут розібремося. Так. Що? Як це трапилося? Що? Це куля дуже... Ой, ні, ми не те зробили трошки, хоча наш сам... Дивіться, як ми... ні, ми це так не зможемо зробити. Так, прийдеться робити уровень... Так, заново. Так, ну що ж ти мене... Дуже гарна кулька. Ми зараз тебе... Так. Підштовхнемо, і за допомогою тебе ми зможемо дістатись от той його червоного пропорційного. Так, ну що ж. Один квадрат, другий, і усе, хлопці. Ой, дивіться, зараз буде битва з ботом. Хлопці, це дуже небезпечно. Це зробимо. Так, іди сюди. Зараз ти мене отримаєш. Так, що ж, ще зараз буде другий етап нашого бою. Так, квадратка ми знищили. Другого, а зараз двоє буде. Так, двоє, звісно ж, двоє. Так, другий, і далі ми зможемо пошкодити нашого бота, і буде три. А, буде два брони. Раз. Іди сюди, будь ласка. Квадрат мій. Це дуже якісно. Ой, ні. Так, і що ж це? Що ж це відбувається? Ти мій рідненький. Зробимо. Ми зможемо всіх знищити, всіх наших. І це перемога. О, дивіться, як він луснув. І навіть нічого не зміг нам зробити. Та що ж це таке? Це яйця квадратні, ви дивіться. І там навіть куточки було, можна побачити. О, це так. Ну що ж,
Далі ми йдемо до другого світа, другого, як би мовити, виміру. Ну, чи це просто наша червона кулька вирішив зробити таке от, як знаєте, це мандрівочку зміг зробити і пішов далі. Кудись там у ліс пішов, а тут, смотріть, а тут дивіться, друзі. Тут ми бачимо, що тут якісь завелись шкідники, яких ми повинні знищити. Так, ну що ж, перший левел був дуже-дуже простенький. Занадто. Воу-воу-воу, подивіться, це ж циркулярна наука. Так, добре. Що ж, деталі... О, стій! Ой-ой-ой-ой! Так, що ж, знищили першого хлопця і другого теж. Так, ми отримали нове досяжнення. Хлопці, що ж, це дуже добре. Переможемо разом з вами. Так, стій, чого ти мене... Так, він мене трошки підбив. Ну, це не дуже страшно. Так, хлопче, що робить ця кнопка? Вона відкриває оті от грати. І, мабуть, нам треба дуже швидко туди попасти, так? Чи ні? А, ні, у нас немає навіть ніякого таймера. Ми просто зможемо тут... Опа! Єс! Ми просто зможемо... Так. Тут знову ця пилка. Треба стані кинути цей... Оце бревно. Ой-ой-ой. І за допомогою нього сюди попався. Це все. Рівень пройдено. Стоп! Що ж це тут таке трапилося? Ви дивіться, тут же в деревах якісь залізяча стирчать. Нічого не розумію, хто ж це міг зробити? Хлопці, ану розповісте ви мені! Ой-ой-ой-ой-ой! Що ж ти це зробив? Кулька ти наша, рідесенька. Ти оце нарахував, що... Дивись, тут є якісь хлопці-ніндзя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну що, хто кого? Чиє карате краще? Моє краще. Добре. Так, оці хлопці, що вони тут роблять? О, знов грати, дивіться. Ну що ж, добре, ми тут зараз всіма будемо битися. І всіх будемо перемагати. Так, далі. О, я бачу червону кнопку. А, ну все. Тут нам нічого робити не треба. Треба нам просто стрибати далі. Це все, що нам потрібно. О, дивіться. Квадратик навіть нічого не підозрював. На нього зверху звалилося таке... Ну, щастям це не назвеш. Це щасний випадок. Але це таке бува. Бува, що внезапно... Дуже... О, це ми зробили. І що тут? Тут ми не можемо так далеко стрибати. Треба жати на цю кнопочку. Так, що вона робить? Ну, так, вона... І є! Оце ми чітко все зробили, хлопці, ви це бачили? Воу-воу-воу-воу, я дуже міцний, здається мені. Так, добре, тут... Так, о! Так, ну що ж, це знов грати. Ми їх знов відчинили, і тут, ну, тут просто треба стрибати, нічого такого. Тут треба трошки нахилити цю штуку. Так, стоп. Ні. Повільніше треба навіть це все робити, бо ніяк ми туди не зможемо піднятися. Так, а це що? Так. Ой-ой-ой, як же ми... Стоп! А що, ми не підняли одну зірочку десь? Цікаво. А де ж це ми її прогавили, хлопці? Це погано. Ну, добре. Це не дуже. Все таке... Це зараз ми піднімемось.
О, дивіться, оце кнопочка, і в неї є час. Час, який вона може бути активна. А в наступний час вона, зрозуміло, працювати не буде. Оце так. Тому ми зараз заштовхаємо оцю от штукенцію. Це, ну, це якась колода. Так, ми її тут заштовхаємо. Так, застрибнемо. І о, знову це популярна штука. Так, а що це робить? Це ми вмикнули. Ага, тут без таймеру. Просто нажати і один раз. Це буде добре. Все, ми це зробили. Ну що ж, 23-й урок. Левел. То що, хлопці? Що, мені здається, на сьогодні все добре, так? Ви, будь ласка, поставте лайк, вподобайку, та підписуйтесь на мій канал. Тут буде відео майже щодня. Ще дуже-дуже цікаво буде тут багато. Тож, до побачення.